Мої вітання усім, хто дивиться АТВ, в ефірі Влада Сумчанам. І сьогодні ми говоримо із Русланом Голопьоровим, начальником управління інспекції з благоустрою міста Суми. Я вас вітаю. Я знаю, що ваше управління вже довгий час займається боротьбою із стихійною торгівлею. Так гучно звучить. І все ж, чи вдається боротися, і які у вас результати, скількох людей вже вдалося оштрафувати на яку суму? Щороку ця тема все більше і більше отримує популярність. І щороку ми спостерігаємо, що в місті навесні знаходяться точки торгівлі з овочами і фруктами. В зимовий період це у нас жива риба. Отже, в цьому році, як і в минулих роках, проводяться рейди. Позитивного результату частково ми спостерігаємо по набережній річки Стрілки. Досягли певних результатів. На сьогоднішній день вирішується питання ліквідації стихійної торгівлі по вулиці Засумській повністю, оскільки надавалися там дозволи на певний період суб'єктам, які здійснювали торгівлю своїм посадковим матеріалом і рослинними матеріалами. На сьогоднішній день ця проблема вирішується безпосередньо нашим керівником, заступником Ольгою Михайлівною Волошиною. В подальшому будемо працювати. Також до нас звернулася громадська організація, поки що не буду назвати, яка конкретно, яка теж візьме участь в ліквідації стихійної торгівлі. Ми їм дуже будемо теж вдячні за те, що проблема посягає в тому, що власними силами інспекції, на превеликий жаль, подолати стихійну торгівлю немає можливості. Ми вже і поліцію долучаємо. В минулих роках ми навіть проводили конфіскації товарів, але ж позитивного результату на сьогоднішній день в повному об'ємі ми не спостерігаємо. Зараз теж спілкуємося з іншими містами, якими шляхами вони досягли таких результатів, набираємо певних таких інформацій, складаємо. І також юристи займаються зміною до правил благоустрою, вносять деякі корективи. І будемо боротися далі. Що стосується питання за цей рік і за минулий, я надам порівняння за минулий рік і за цей рік. В цьому році за 6 місяців складено загалом 1039 протоколів, з яких 296 за стихійну торгівлю. Що стосується в порівнянні минулого року, то в минулому році складено було... Зараз хвилинку, конкретно є... Так, в минулому році 1916 протоколів всього, з яких 383 за стихійну торгівлю. За весь рік. Так, це за весь рік. Тобто зростання стихійної торгівлі ми бачимо, притягуємо до відповідальності. На сьогоднішній день хотілося б подякувати Державній виконавчій службі, яка раніше у нас не було такої співпраці, на сьогоднішній день вони відкривають провадження, накладають арешти на майно, тому сплата пішла намного більше, ніж була в минулих роках. Ви спочатку складаєте протоколи, потім, чи їх там кілька разів, кілька попереджень дається? У нас є в місті Суми навіть особи, на яких складено вже майже до сотні протоколів, є й такі, за декілька років. Отже, складаються протоколи, передаються на адміністративну комісію. На адміністративній комісії проходить розгляд цієї справи. За результатами комісії виноситься певне рішення, чи то накладання штрафу з певною сумою, чи якщо належним чином оформлені документи, різні обставини з'ясовуються, можливість є ще й закриття справи. Таким чином відбуваються і такі моменти. Що хотілося б зазначити, за стихійну торгівлю, як говорить практика, це одні і ті ж особи, які здійснюють цю торгівлю. Навіть навколо ринку, які стоять, майже більш 50% всі мають вони торгові точки на території центрального ринку. А чому люди не переходять на Євробазар? Я знаю, що в новому цьому корпусі пропонували їм місця. Останній час працювала комісія за участі інспекції з благоустрою, керівництва ринку центрального, відділу торгівлі, пропонували їм місця, деякі люди переходили. А все ж таки ті, що роками, десятками років торгували, ті і залишаються. Я вважаю, що це просто їм дуже вигідно і зручно. Оскільки прохідне місце, не треба сплачувати таких містових, там ще інші якісь, тому що їм необхідно мати всі дозвільні документи. А на стихійному ринку вони торгують, не мають ні сертифікатів, ні працевлаштовані, тобто не сплачуються якісь певні податки. Розумієте самі, про що йде мова. А чому штрафи на них не накладають, а лише протоколи? Штрафи накладаються.
штрафи накладаються, і на сьогоднішній день адміністративна комісія за стихійну торгівлю навіть не розглядає про мінімальні штрафні санкції. Ми розглядаємо штрафні санкції великі. За часту це взагалі максимальні штрафні санкції. Якщо особа притягається в перший раз, то ну, дійсно там штрафна санкція для неї менша, оскільки, може, можливо, людина не знала, там вийшла, бувають різні обставини. А особи, які вже притягалися неодноразово, в обов'язковому порядку накладаються на них максимальні штрафні санкції. Які це суми? Для фізичних осіб, тобто люди, які не зареєстровані як оператори ринку, там фізичні особи-підприємці, це складає 1360 гривень. Це максимальна штрафна санкція, мінімальна 340 гривень. Для фізичних осіб-підприємців, які здійснюють такі торгівлі, в них мінімальна сума штрафної санкції складає 850 гривень, максимальна 1700. За минулий рік дуже багато людей звертаються, є такі у нас, які не сплачували просто штрафи. Чекали, та десь воно там дінеться і тому подібне. Отже, тепер вони навіть бігуть до адмінкомісії, що нам робити, у нас арештували майно, у нас заблокували рахунки і тому подібне. От, що нам робити з цією проблемою? І лише після сплати вже потім надходить у них, знімається арешт з майна і тому подібне. Минулі роки спільно з Національною поліцією ми працювали, проводили вилучення товару, передавали до суду і проводили конфіскацію товарів, так звану. Але ж, на превеликий жаль, вона теж позитивного результату не дала, оскільки наші суди якось більш становились на сторону підприємців, чи то виникало складністю складання самого адміністративного матеріалу, були певні там помилки і все. І товар був на повернення переданий тим особам, у яких він вилучався. Угу. А крім стихійної торгівлі несанкціонованої, от за що найчастіше доводиться, які порушення ви найчастіше помічаєте вашою інспекцією, у яких це сферах? Не можна так сказати конкретно. Справа в тім, що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, все-таки інспекторів входить в місті всього інспекторів 8 чоловік на все місто. Функціональні обов'язки в них покладаються не лише стихійна торгівля, це законність розміщення об'єктів, своєчасне прибирання, покошення трави, наявність урн для сміття, наявність договорів на вивіз твердих побутових відходів, проведення будь-яких робіт з дозволами, без дозволів, там, огородження місць, законна-незаконна реклама, в зимовий період це і бурульки, і все. Тобто, розумієте, тією кількістю осіб, які здійснюють перевірки по місту, охопити всі ці напрямки дуже важко. А щодо видачі дозволів на проведення аварійних та планових розриттів, це так, теж функція вашого управління? Теж, ми навіть внутрішній такий зробили реорганізацію в інспекції. Раніше у нас було два відділи – Зарічний та Ковпаківський. На сьогоднішній день у нас один відділ благоустрою, який займається питанням по місту щодо благоустрою, який виявляє порушення, складає протоколи. І є відділ договірної роботи, який веде і договора, і видачу дозволів, і контроль за їх видачею. Як для прикладу, теж деякі дані я вам надам. В місті Суми діє рішення Сумської міської ради про видачу дозволів на порушення об'єктів благоустрою або відмову і видачі переоформлення дублікатів, анулювання дозволів. Так, на початку 2019 року видано 370 дозволів на порушення об'єктів благоустрою. Це за цей рік, період там 6 місяців, а за 2018 рік всього було видано 1121. Тут ми бачимо зменшення, кожного року зменшення про отримання дозволів. Люди, певно, вже проводять ці мережі, їм не так вже і потрібні вони. Також скажу, що в цьому році за 6 місяців за даним напрямком роботи складено 71 протокол за порушення, або це мається на увазі проведення самих робіт без дозволів. Конкретніше скажу, 71, з них 17 – це проведення земляних робіт без дозволу, 36 – за порушення терміну дії дозволу, 12 – за неякісне відновлення після проведення цих робіт. Минула річ, в мене стоїть 150 протоколів за такі ж самі порушення. Ви виїжджаєте, перевіряєте, чи як це вся процедура відбувається? Так. По-перше, люди подають через Центр надання адміністративних послуг заяву, в якій указано наміри про виконання там певних робіт. Це все заноситься в журнали, ставляться терміни
терміни, до речі, указує сам заявник. Ці терміни він повинен і відновити благоустрій, і закрити цей дозвіл. В разі, якщо він не відновлює, притягується до адміністративної відповідальності. Якщо він теж своєчасно не закриває ці роботи, теж притягується. Хотілося б зазначити, а то дуже багато питань ось у нас ведуть там по місту, ну, роботи певні, а воно там потім попросідало і все. Так, да, бувають такі моменти, ось за що я назвав, що 12 протоколів за якісне відновлення благоустрою. Але ж до відома мешканців, 2 роки після проведення цих робіт, суб'єкт, який здійснював ці роботи, повинен бути відновлювати власними силами. Отже, я прошу вибачення, де може, ну, ми не побачили, мої інспекторі, і є такі моменти, будь ласка, телефонуйте, що на лінію 1580, на лінію самої інспекції 700-608-603. Раді будемо, оскільки, ну, всього теж ми побачити не можемо, оскільки розриттів, ну, я ось зачитав, в тому році було видано 1121 дозвіл. Розумієте самі, що все проконтролювати теж на цьому, на цій роботі сидить одна особа, яка видає, контролює і ходиш, перевіряє виконання. А якщо дозволу немає, то знову протокол, протокол чи штраф? Протокол, да. Протокол, ні, протокол, після чого сягає штраф за проведення таких робіт без дозволу. Угу. А за несанкціоноване спалювання сухої трави? Це штраф теж, теж така тема. Чи знову протоколи, потім штраф? Протоколи. Щонеділі проходить засідання адміністративної комісії. Ось протоколи вийшли ми, ну, наприклад, там, вийшли ми на вулицю Баранівську, склали протокол, на комісію передали цей протокол. Комісія розглядає. Бувають і випадки, і дуже таких багато випадків, коли особи взагалі не являються на розгляд адміністративної комісії. Повідомляємо їх ще раз письмово, що вам необхідно прибути для з'ясування цих обставин там, і тому подібне. В разі, якщо вони знов-таки не прибувають, тоді комісія має право розгляду цієї справи без їхньої присутності і вже ж накладанням штрафних санкцій. В разі, якщо знов-таки надходять скарги або виявляється це порушення, інспектор знов-таки виходить, складає ці протоколи, знов передає на адміністративну комісію. Але ж щодо напрямку спалювання рослинності, це ми маємо на увазі про рослинність, так я зрозумів. Є певні проблеми, оскільки це відбувається в приватному секторі і зачасту воно відбувається, ну, в неробочий час. Я думаю, що і по службі 102 проходять маса дзвінків, на нашу службу 1580 така кількість дзвінків надходить. Проблемою ще й постає в тім, що власники своїх домоволодінь не надають, ну, можливості зайти на територію і зафіксувати це порушення. Отже, бувають такі випадки, коли прийшов інспектор, викликає поліцію, доки приїде поліція, вони там затушили, вже все, порушення цього нема. Навіть і такі випадки були. А у вас з приватним сектором якась окрема методика роботи? Чи ті ж самі правила? Ні, правила діють ті ж самі, що і для суб'єктів господарювання. Також у нас як умови укладання договорів на вивіз та на утилізацію сміття, як у підприємця або у товариства повинно бути, також і в приватному секторі, і навіть в багатоповерховому будинку. Всі правила, вони діють незалежно від того, чи це суб'єкт, чи це, ну, є там, там певні критерії, да. Приватний сектор не розміщує зовнішню рекламу, не зобов'язаний біля себе встановлювати урни. Ну, це такі критерії. А щодо утримання самих територій, ті ж самі умови, що і з підприємцями. Прибирання, вивезення сміття, теж за тими ж умовами, правильно? Так. Спілкуємося з цієї теми ще, хотілося б додати, щодо спалювання рослинності. Ми навесні і восени проводимо брифінги, роз'яснювальні роботи. Завжди, коли збирають голів квартальних комітетів, присутні хтось з інспекції, з благоустрою, доводить. Самі голови квартального комітету доводять до мешканців, але ж, ну, бачимо ми, що, як кажуть, воз і нині там.